Це щоденник, який я почав писати в окупації, коли був. І це був добрий такий привід трошки не зійти з розуму, бо коли ти живеш в підвалі 3 тижні без фактично зв'язку, то це такий чудовий шлях для того, щоб якось відрефлексувати і принаймні самим для себе з'ясувати, що відбувається. Хоча це не завжди вдавалося. Але потім, коли ми переїхали на Західну Україну, відповідно, там постало велике питання, чи продовжувати, власне, писати, чи ні. І вирішив, що продовжувати. Це було складно, там купа різних речей, і побутових, і таких життєвих. І тому я вдячний фундації за підтримку, тому що це мені дало змогу, власне, продовжувати і мати хоч якийсь вільний час для того, щоб фіксувати те, що з нами відбувається. Я тримаю в руках перший том такого свого щоденника. Він невеличкий, але тут зафіксовано, ну, фактично все, що відбувалося зі мною і моєю родиною, починаючи, так, щоб не збрехати, з 26-го числа. І тут я на першій сторінці одразу зазначаю, що я просто відчув, що це абсолютно історичний момент і треба його фіксувати. Тобто спочатку це було як завдання дослідницьке, потім як психотерапічне, бо є таке явище, терапевтичний щоденник, так, і потім вже це був як проєкт, який треба продовжувати, хоча і часто це є важко. Якщо ти пишеш там раз на тиждень, то, відповідно, ти пишеш менше. Це така закономірність, яку я принаймні для себе відкрив. І часто виникали думки про те, що, ну, власне, я вже на мирній землі, не окупованій. Ну і що то взагалі треба робити? Навіщо? І такі якісь мої переживання, вони фактично здаються вже смішними. Бо є люди, які значно важчі ситуації і відповідно. Але я розумів, що як історик, як дослідник, я маю робити такі речі і фіксуватися на різних питаннях. Тобто це я намагався або там якісь новини записувати, або концентрувати увагу на, там, можливо, чутках, розмовах, певних інтерпретаціях, які я чув, тому що я розумію, що це не може бути в інших джерелах. І я знаю, що мені щастило, коли я знаходив такі щоденники в 20-ті роки, в 30-ті. Відповідно, я мав своїм завданням про те, що зберегти це далі. В основному це ці записи в щоденнику. Я не постав якісь роздуми на Фейсбуках і інших соціальних мережах. Ну, мабуть, це не мій такий варіант. Ось, є певні світлини. Що цікаво, що є світлини. Я робив їх, коли ми йшли, власне, бо ми виходили з окупації пішки. І це був мороз, десь мінус 12, іти кілометрів 6. В мене рюкзак, кілограм 80. Позаду, попереду, і ще коляска з дитиною, візок. І ми йдемо по снігу. Така зараз виглядає цікаво. І тоді я зробив кілька фото нашого цієї колоною, яку ми йшли. Потім почався мінометний обстріл, а там я вже не фотографував. Тобто це такі найбільш цінні я робив, там, коли ми були в сховищі, там ще якісь такі фото. Ну, потім вже такі звичайні фото, ну, вони як будь-які, я їх, ну, вже фактично не збирав. Поки мова йде, що це мій власний архів, так. Були одразу після війни, там були різні пропозиції просто написати про свій такий досвід. І я на одну таку навіть погодився, тому що думав, ну, в мене є щоденник, фактично я тут дуже швидко зараз зроблю, але я постійно відкривав і так і написав, і потім сказав, що вибачте, мабуть, я зараз не готовий це ще раз це переживати і це писати в якийсь такий простойний текст. Тому то зараз це функціонує як мій особистий архів, ну, а далі вже, мабуть, певний час має пройти для того, щоб це знову поринути в це.